сковиді, в якого знає цілий світ, який з дарунками мандрує, щастя і радість вирішує. А мене, друзі, ви не знали? Так! Ми з дідусем до вас поспішали. З Новим роком, з щастям, з фонтанітати, найкращого в світі, щиро побажати. Я повсюди друзів маю, в кожну хату завітаю. Ви мене чекали? Так! Хто був чесним і правдивим, хто був другом незвадливим, чи все добре і неодмінно, працювати твих сумлінно, хто хоч трішечки підріс, всім гостинця я приніс. Любі діти, милі діти, виростайте наче квіти, і розумні, чорнороби, виростайте всі здорові, чуйні серцем, чесні, щирі, виростайте в дружбі милі, і на радість всій родині, і на славу Україні! Посох я в руці тримаю, знову силу відчуваю, хто поводився нечемно, заважати намагався. Прошу вийти всіх сюди, дітям ігри провести. Дякую, дідусю Морозу, що не перетворив нас на поруч! Добився слово! Добився!